Ринок землі – це потужний інструмент для розвитку фермерських господарств, так як є впевненість в завтрашньому дні розвиватися, вкладувати гроші, інвестувати, брати кредити на розвиток і розуміти, що ти будеш працювати тут не на термін дії договору, а довго, і можеш передати цю справу майбутнім поколінням. Завдяки реалізації земельної реформи України і з відкриттям прозорого ринку землі фермерські господарства отримують можливість вийти на новий рівень земельних правовідносин. А ми, як молоді фахівці, патріоти своєї справи, села та України, маємо можливість залишатися на своїх робочих місцях і не задумуватися про еміграцію. Як то кажуть наші старожили, земля в порядку, край в достатку. Відкриття ринку землі дає право вільно розпоряджатися власним майном. На мою думку, що старт продажу землі – це знакова подія в житті нашої держави. Це дасть поштовх для створення нових фермерських господарств на територіях. Будуть залучені нові робочі руки і будуть додаткові надходження до бюджету, що дасть якийсь поштовх для розвитку села.